Учасники процесу досліджували письмові документи, переглядали відеоматеріали, заслуховували аудіозаписи. У цей час представники обох сторін мали змогу ставити один одному уточнюючі питання. Зокрема, адвокат позивачки Юлії Груздової Дмитро Яма поцікавився у своїй підзахисній, чи зустрічалася вона колись або спілкувалася телефоном із начальницею служби у справах дітей Запорізької міської ради Наталією Сиворакшою. Юлія відповіла, що ніколи не зустрічалася. Однак раніше пані Сиворакша у телефонній розмові з журналістами Суспільного стверджувала, що Юлія як мати не відбулася. Володимир Груздов повідомив, що тільки один раз зустрічався з Наталією Сиворакшою, коли запросив її на день народження своєї дитини. Як мама, вона не состоялася, так скажу, і факти не підтверджувалися. Я була в хаті, я дивилася кімнати, я бачила речі, які є, що батько робив для цих дітей. Якраз обід чи вечеря була, обід, це ж було святковий обід, у них був торт. Можу сказати, що таких батьків, аби кожній мамі на сьогодні, те, що він справився з такими малими дітьми. Вже 4 місяці мій чоловік не дає мені бачитися з моїми дітьми. За словами Юлії, Володимир Груздов під час сімейного життя морально пригнічував її, обмежував у побуті, забороняв зустрічатися з подругами, робити звичні для неї речі. Торік влітку порадив їй поїхати у відпустку на 2 тижні, а назад вже не пустив. Дітей залишив собі. 10 листопада цього року органи опіки та піклування Комунарської районної адміністрації Запоріжжя на засіданні комісії ухвалили рішення залишити дітей із батьком. Матері дозволили бачитися з ними тільки у певні дні та часи, під наглядом її колишнього чоловіка. Документ із цим рішенням направили до Комунарського районного суду. 10 грудня суддя Вікторія Кулик оголосила ухвалу – залишити дітей із батьком. Рішення суду не стало несподіванкою, повідомила керівниця громадської організації «Безмежність» Олена Біла, до якої торік Юлія Груздова звернулась по допомогу. При всіх наявних процесуальних порушеннях під час розгляду цієї справи, при наявності такої кількості підроблених документів і доведення даного факту, при наявності зловживання процесуальними правами зі сторони третьої особи і так далі, було б дивним сподіватися якогось іншого рішення. Крім того, сам Володимир Груздов неодноразово в особистому спілкуванні з колишньою дружиною, зі мною особисто, розповідав, що він вже давно домовився зі службою опіки та судом, навіть озвучував суму, яку він сплатив судді, за його словами, це 2,5 тисячі доларів. Звичайно, ми йому не вірили і не віримо до сих пір, тому що ця людина, нам здається, взагалі не здатна говорити правду. Але, дивлячись на все, що зараз відбувається, іншого пояснення ми знайти не можемо. Ми готові продовжити боротьбу, тому що я не вважаю, що це рішення, котре було прийнято сьогодні на судовому засіданні, є справедливим. Тому що друга сторона, сторона відповідачів, не привели жодних вагомих доказів того, що діти не можуть проживати зі мною. Юлія Груздова оскаржуватиме рішення Комунарського районного суду в апеляційному суді Запорізької області, а Олена Біла розпочинає судовий процес проти органу опіки та піклування Комунарської районної адміністрації Запоріжжя. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.